Вітаю вас, шановні друзі! В ефірі програма «Арт-простір» і я, Галина Щерба, вже разом з вами проведу цей суботній вечір. Говорять, чим більше читає людина, тим більше у неї знань і друзів, а також міцніше здоров'я. Отож, ми сьогодні будемо покращувати ваше здоров'я, ваш настрій і поширювати коло знань і друзів. І допоможуть нам у цьому гості нашої студії дві Олени, дві бібліотекарки, дві літератори і просто красуні. Вітаю вас, дівчата, у нашій Добрий студії. Добрий вечір. У нас вже тут побували і актори, побували і музиканти, а от не було ще представників нашої пишучої, читаючої братії. Ми це виправляємо? Поговоримо трошки згодом, а зараз подивимося візитки на наших гостей. І представляю вам гостю із Запоріжжя Олена Ольшанська. Олена Ольшанська – українська поетеса, за фахом вчитель української мови та літератури. Народилася на Луганщині, з 2014-го мешкає у Запоріжжі. Працює в Запорізькій обласній бібліотеці для юнацтва, на базі якої заснувала відкритий майданчик для творчих експериментів молодих літераторів «Літературна Стоння». Координаторка проєкту «Безкоштовні курси української мови у Запоріжжі». Ведуча рубрики «Урок української» на Суспільному телебаченні Запоріжжя. Учасниця міжнародних літературних фестивалів, її твори перекладені польською та литовською мовами. Називає себе оптимісткою та невтомною життєлюбкою і переконує в тому, що великі цілі досяжні. Олену Позняк добре знають глядачі ранкової програми «Новий день», а зараз ми познайомимо з і вечірню глядацьку аудиторію, і з добре відомою нам Оленкою. Дивимося. Олена Позняк – бібліотекар першої категорії. Місце роботи – Центральна міська бібліотека імені Марка Кропивницького. З дитинства любить літературу, книги і все, що з цим пов'язане. Та після школи обрала спеціальність «Міжнародні відносини». Закінчила з червоним дипломом. А от у роботі повернулася до свого дитячого та юнацького захоплення. З друзями навіть організували перший україномовний сайт про культуру Миколаєва «Смик» та влаштувалася на роботу у бібліотеку. Тут разом із колегами розробляє нові формати заходів. Паралельно є координаторкою всеукраїнського проєкту «Безкоштовні курси української мови в Миколаєві». Вважає, що бібліотека – це не тільки книжкове сховище, а й простір для творчості і зустрічей. Хобі – написання рецензій на книжки, посткросінг та йога. Отже, ніяка негода не завадила нам сьогодні зустрітися з дівчатами, а Олені завітати до нашого міста із Запоріжжя, подолати декілька сот кілометрів, подолати хуртовину і негоду і опинитися в нашій теплій і затишній студії. Що вас привело до Миколаєва? До Миколаєва я приїхала на запрошення Оленки на зустріч зі слухачами безкоштовних курсів української мови у Миколаєві для того, щоб поспілкуватися і, власне, почитати свої вірші і розказати деякі історії, оскільки мій захід і мав назву «Вірші та історії». Півтора роки тому я презентувала вже в Миколаєві свою збірку віршів та каліграм «Перепрошивка». І, власне, тому в цей мій візит я вже презентувала, ну, точніше, не презентувала, а нагадувала вірші з цієї збірки і читала також нові тексти, які поки що ще не є новою книжкою, але вже існують, тож і всілякі цікавинки також розказувала про себе, про життя, про мандри, тому такий синтез вийшов, власне. Зараз до цікавинок доберемося. Я хотіла у Олени спитати, ви спеціально підгадували таку погоду для Олени, щоб показати їй справжню миколаївську зиму? Насправді ні, навпаки, хотілося показати справжню миколаївську весну, показати, як в нас тепло. От, ну, на жаль, ситуація склалася трошки інакше, і Олена, якщо того разу вона побачила, вона була у травні, вона побачила такий розквіт, буяння зелені, то зараз вона побачила дійсно, що Миколаїв може бути іншим. Такого і миколаївці ще не бачили, мабуть, принаймні за цю зиму. Але що ви відчули в нашому місті? Ви вже не вперше, ви вже можете скласти певний глас намітан, так? Можна вже скласти певну якусь картину для себе про нашого миколаївського читача
і наше місто. Що ви у нас тут побачили і відчули? Ну, мені в Миколаєві дуже подобається, що от, власне, з 2016 року, коли я була вперше, я закохалася в це місто, і тепер, вже коли їхали сюди вдруге, знала, що тут я вже побачу знайомі обличчя, бо тут вже були друзі, була Оленка зі своїми слухачами курсів. Тому я очікувала теплого прийому, звісно, і я його отримала в плані емоцій, не в плані погоди. Але до погоди я так особисто ставлюсь завжди так дещо філософсько, ми на неї вплинути ніяк не можемо, але значить, треба просто цінувати от таку от яскраву і незвичну погоду на початку березня, яка цьогоріч нас так шокувала дещо, так, але все одно, попри сніг, попри негоду, попри заметілі, мені Миколаїв дуже комфортний, дуже радісний і дуже теплий. Ось так. Навіть миколаївці не всі таке відчувають по відношенню до рідного міста, правда, Олена? Так. Інколи ми чуємо, ось Миколаїв такий, Миколаїв сякий, а людина свіжим оком побачила в ньому і відкрила щось своє цікаве. Я думаю, що миколаївці візьмуть це до уваги. Олено, тепер вже Олена приїжджає на ваше запрошення. А чому ви вирішили запросити саме ось цю дівчину з усміхненими очима? Ну, взагалі... З такою захалявною книжечкою в руках. Олену я якби пізнала півтора роки тому, коли вона в перший раз приїжджала до Миколаєва. Мене запросили на її презентацію, ну, мої знайомі, хороші друзі. А Анна Бершацька, яка є бібліотекаркою обласної бібліотеки для дітей імені Лягіна. От, і я коли прийшла, ну, в мене не було ніяких очікувань, тому що я, ну, чесно кажучи, я не знала про Оленку, що існує чого така від неї чекати, поетка, взагалі? Що чого від неї чекати, тому що, в принципі, до нас приїжджають поети, і багато творчих людей, і багато миколаївських поетів існує, тобто, і кожен різний, якби. Але потім, коли я почула вірші Оленки, вони дійсно мене дуже розчулили, особливо в неї дуже є гарна лірика про кохання, в неї дуже гарна лірика про ті події, які вона пережила в житті, вона про це теж розкаже. І тому хотілося, звісно, коли ми ще стали колегами, ми обидві є координаторками безкоштовних курсів, то я вирішила, що слухачі цього року, в нас є 4 групи слухачів, вони обов'язково мають її побачити, з нею познайомитись, надихнутись, почути дійсно сучасну українську поезію, тому що іноді їм здається, що от поезія вона зупинилась десь на рівні там Шевченка, Франка і Лесі Українки, більше нічого не відбувається і не відбувалось, то хотілося дійсно їм показати, що сучасна поезія вона може бути талановитою, вона може бути просякнутою певними думками і може бути відповіддю на ті події, які відбуваються зараз в країні. Так Олена сучасна Шевченко чи сучасна Леся Українка? Сучасна Леся Українка. Ми будемо дотримуватись гендерного підходу. Я думаю, що зараз у нас така ситуація склалася у програмі, яку треба терміново виправляти. У нас у студії поетка, а ми ще нічого не чули. Давайте послухаємо, представимо, от який вірш із збірочки, це перепрошивка, так? Це перепрошивка, ви вважаєте візитною карткою себе і цієї книжки? Я, ну, складно насправді якийсь один вірш виокремити, зважаючи на те, що я після виходу цієї книжки пишу більше віршів, і мені кожного разу кожен свій новий текст здається кращим за попередній. Я думаю, все-таки ще свій найкращий вірш я ще не написала, якийсь там досконалий. Але в Миколаєві насправді я, на жаль, через сніг я не змогла знайти цього міста. Десь на тротуарі на асфальті написаний рядок з мого вірша. Мені скидали фотки. В соціальних мережах воно є. Серйозно? Серйозно, так. І я, на жаль, через сніг не можу відкопати, де це місто, не можу побачити особисто, але от правда. То це не ви написали? То не я, то правда не я. То не я. Ні, ну це так. Круто насправді, так? І це два маленькі щасливі віршики, власне, про кохання такі. Мені вони особисто видаються такими знаковими, і в цій книжці вони також посідають чільне місце. Зав'язати б кілометри вузликом, аби шлях між нами та й скоротився. Щоб був теплий вечір, лунала музика, я читала, а ти на мене дивився. Я б уже, напевне, пропала безвісти, якби ти колись мене не спинив. Бо любов – це коли два великі всесвіти поєднуються в один. Зорі, неначе маленькі гудзики, застібнули небесний шовк. З пальців твоїх витікає музика і запікається, наче кров. Очі блакитні, замори глибші, дивилася б знову і знов. Я відчуваю до тебе вірші. Це більше, ніж просто любов. Круто. Ну, от, власне, останній рядок. Я відчуваю до тебе вірші. Це більше, ніж просто любов. Десь в Миколаєві є на тротуарі, але через сніг я, на жаль, не змогла знайти своє підтвердження цього факту.
Дуже символічно. І зараз така модна фраза, от всі говорять мурашки по шкірі, але вони побігли, побігли. А де ви, я розумію, що найулюбленіше місце – це в нашому місті, там, де ваші вірші. І не тільки в нашому. Але от у Миколаєві, що вам найбільше сподобалось? Яке місце, де ви почуваєтеся, як удома? Я дуже люблю бувати на березі річки, в Запоріжжі то, звісно, Дніпро, але там є, ну, своя специфіка. І в Миколаєві мені дуже подобається бувати на березі Південного Бугу або ж на Інгульській набережні. І дуже подобається мені ходити цими містками через Інгули. І минулого року мені, до речі, пощастило, я бачила, як розводились мости над Інгулом. Бо для Запоріжжя тема мостів є дуже такою гіркою і болючою, через те, що в нас досі над Дніпром не добудовані нові мости. А в Миколаєві вони мало того, що є, вони ще й можуть бути розведеними або зведеними. Тому це по-перше. Ну і по-друге, мені дуже, в принципі, подобаються такі, знаєте, от миколаївські вузенькі вулички, в яких поєднуються і старі будинки, і нові. І виходить так, що ну, нібито Миколаїв, ну таке... Ні, ви зараз як про Львів розказуєте. Так, от я хотіла сказати, що, в принципі, так можна сказати про будь-яке місто. Здавалось би, на що в Миколаєві, особливо в багатьох містах поєднуються, там стара архітектура, нова, але все-таки, може, зараз не доберу потрібних слів, але є якась така от особлива енергетика, бо і навіть в назвах міст, там, Адміральська, потім Велика, Морська, там, і так далі. Ми коли минулого року приїхали з моєю подругою вперше, нам одразу запахло морем в Миколаєві. І потім, коли повернулися до Запоріжжя, мене питали, кажуть, ну що там, як там море? Я кажу, нема в Миколаєві моря. Вірші будуть? Зараз? Щось, що надихнуло. На що надихнув Миколаїв? Так, в мене є вірш про Миколаїв, я його, так, але, на жаль, він не в цій книжці, і я його майже загубила серед усього свого стосику віршів, бо писала його в поїзді, повертаючись навіть вже не з Миколаєва, а з іншого міста, бо я їздила з презентацією перепрошивки, тоді досить активно, і от якось мені там щось спало на думки, я в телефоні швиденько занотувала, і потім довго не могла його знайти. Тому в мене є вірш про Миколаїв, я думаю, він буде вже в наступній книжці надрукований. Я зараз нашим глядачам відкрию невеличкий секрет. Олена, насправді, саме в цю хвилину вона рухається в поїзді у напрямку Запоріжжя. Ми цю програму записали, нашу бесіду. Я думаю, що саме в цю хвилину вона пише вірш, присвячений Миколаєву і миколаївці. Правда? Так. Олено, що ви показали нашій гості таке, що може надихнути її на вірші цього разу? Ну, насправді, ми ще не встигли через погоду, ну, досить таки багато погуляти, от, але ввечері ми трошечки пройшлися нашою Соборною вулицею, подивилися оцю всю нашу ілюмінацію, тому що Оленку, насправді, дуже важко здивувати, вона вже бачила Миколаїв, вона бачила його квітучим, вона бачила його навесні, і вона була і в яхт-клубі, вона була і на наших набережних, от, але, ну, насправді, її більше надихає вода, тому це, напевно, найкраща локація для того, щоб туди Оленку водити. Олена, а ви любите мандрувати? Так, дуже люблю мандрувати. І в мене є така традиція, я завжди, ну, власне, вже п'ятий рік мандрую саме на початку березня, бо от 2 числа, ну, власне, вчора було в мене день народження, завжди свій день народження святкую в якомусь іншому місті. Я вітаю, чудово. Чудова традиція. Так, правда. Дякую. І це зазвичай або місто якесь для мене нове, де я до цього ще не була, або ж місто улюблене мені. І тут ще, коли я планувала цю поїздку, відіграло велику роль те, що до Миколаєва і Запоріжжя зручно і швидко можна дібратися. Якщо, наприклад, до Львова там їхати трохи більше доби з Запоріжжя поїздом, то до Миколаєва близько. І це мене так ще підкупило. І було ще одним аргументом на користь того, щоб приїхати саме сюди. Я думаю, що це непогана мотивація. А як ви думаєте, що ще тягне сюди Олену? І не тільки Олену. Я зараз дивлюсь на цих представників, представниць бібліотеки. Я згадую своє навчання в інституті. Мені здавалося, що бібліотекарі – це якась зовсім з іншої планети люди. Вони живуть в своєму світі, вони якось не дуже реагують на подразники із цього світу, чесно кажучи. І якось ми з ними, коли наші паралельні прями пересікалися, то було якось складно спілкуватися. Зараз це зовсім інший світ бібліотека. Це якийсь такий неймовірний потужна планета, яка притягує до себе супутників, і той, хто в орбіту потрапляє, той вже з неї ніяк не може піти, тому що це насправді якась потужна енергетика. Що бібліотека, що зараз бібліотека? От
це не сховище книжок. Так, зовсім ні, тому що, ну, насправді ми не можемо, якби, порівняти бібліотеку 80-х років тих самих і бібліотеку сучасну, тому що 80-ті роки все ж таки люди більше ходили до бібліотеки в тому плані, щоб, ну, от, скористатися її основною функцією, тобто взяти книжки, стояли черги в нашій бібліотеці, просто неможливо було проштовхнутись. Зараз бібліотека виконує більш таку соціокультурну функцію, вона об'єднує навколо себе людей, вона проводить заходи, вона надає майданчик для якихось ініціатив, вона вчить молодь, старше покоління, середнє покоління. Ну і насправді вона є таким якимсь комплексом, який зараз вібрав в себе функції, ну, від будинку культури, напевно, до коворкінгу, від хабу, до певної там якоїсь там недільної школи для, або там інституту третього віку для вже людей похилого віку. І... А по книжки люди приходять? Приходять, тому що в нас, в принципі, ну, оновлюється постійно, зараз такі є програми, що постійне є оновлення асортименту, тобто всі нові книжки в нас, в принципі, популярні, представлені, приходять, але трошечки, звісно, менше, тому що зараз є можливість її купити і залишити в себе, і читати в будь-який зручний час, а до бібліотеки ще треба дійти, треба вчасно здати, бо будуть телефонувати і казати, треба принести книжку. От, і це трошечки в нашому такому швидкому темпоритмі сучасного світу, воно трошечки є, може, іноді незручно. А що зараз читають люди? Ну, насправді різне. Різне читають, я радію, що читають сучасних українських авторів, тому що, в принципі, в нас є такий стереотип. Добре, що хоч не я радію, що взагалі читають. Так, як хтось сказав, що... Треба, щоб читали те, що от лежить до душі. Не треба змушувати до якоїсь зобов'язаловки, щоб людина там приходила, читала, наприклад, суто класику, або суто там якісь там наукові праці. Якщо дитині, наприклад, лежить читати фентезі, хай вона читає фентезі. Аби тільки вона читала, тому що читання – це теж такий інтелектуальний процес, це за дією дуже багато ділянок нашого навіть головного мозку. І тому, мені здається, це корисно, щоб ми не читали. А Ольшанську читають? Звісно. Ні, ну пишуть про неї, це я вже зрозуміла. Звісно, тепер будуть читати, бо в нас вже з'явилася її збірочка в бібліотеці, і кожен охочий зможе прийти і почитати, відкрити для себе цю поетку, навіть якщо йому не вдалося потрапити до нас на презентацію. Олено, а як писати так, щоб читали? Щиро. Я, власне, думаю, що все, що ми робимо в житті, маємо робити це від душі, щиро, за покликом серця. І тоді... фінальний результат – це фінальний продукт, бо, по суті, і книжка є продуктом, і якісь там, не знаю, кулінарні вироби – це все є продуктом, продуктом нашої діяльності. І тоді він буде якісним, коли ми будемо його робити щиро, не намагаючись якось, не знаю, там, сфальшивити, схибити, або ж там, навпаки, комусь догодити, а робити так, щоб це подобалось в першу чергу самому собі, як автору, як людині, власне. А якщо говорити про книжку, то мені подобається така думка, що треба писати так, щоб тобі самому було цікаво читати потім цю книжку. От, відповідно, я думаю, це може стосуватися... Читаєш і думаєш, це я написала? Це я круто, так. Да? Це може цього стосуватися, там, приміром, якісь там фільми або ще щось. Ну, все, що ми робимо, ми маємо робити щиро. Так, щоб потім нам самим було цікаво це дивитися і не соромно, звісно, за це. Давайте щиро послухаємо, що Олена щиро нам почитає. Добре. Що будемо слухати? Що ви шукаєте? Я шукаю вірш, до якого є каліграма, бо в книжці, окрім віршів, саме в цій перепрошивці, є також така графічна поезія, такі от малюнки. Це такі круті штуки. Взагалі, ми вчора в редакції переписувалися, кидали один одному ваші такі штучки. Так, класно. Власне, так, вірш, до якого є каліграма, виглядів з таких от ліхтарів. І, власне, вірш про ліхтарі. Ми вирішили, що ви наша людина. Це дуже приємно мені, дякую. Густе і жовте світло ліхтарів, розлитий мед вночі по тротуарах. Я міцно сплю, я геть не бачу снів. Мене розбудить сонце, наче спалах, та поки що ще ніч, і ніч, і ніч. Нічий на ніч, нема у ній нічого. І нема нікого, з ким би пліч-опліч долати час до ранку, до самого. Повзе тролейбус тихо у депо, і світлофор примружив жовте око, і місто засинає. В снах його так холодно й нестерпно одиноко.
Голодні пси блукають у пітьмі і ніч вдихають чорними носами. Хоч як не тяжко, віриться мені, що неодмінно день новий настане. Це, мені здається, ви про Миколаїв читали, там, де голодні пси, оце зараз. Чекаються вночі. Але, знаєте, я зараз слухала і пригадала, що ось ви така усміхнена, така весела, така мандрувальниця і поетка, така активна людина в житті. І любите не сидіти, а мандрувати з місця на місце. Але вам певний час довелося вирішити зовсім по-інакшому свою долю. Угу. І не просто помандрувати в інше місце, а залишити своє рідне, улюблене назавжди чи не назавжди, ніхто не знає. Як ви зараз почуваєтеся? Ви виїхали із Луганська. Так. Ну, 4 роки вже минуло, власне. Я належу до тих людей, які були змушені залишити все своє звичне і комфортне життя, і, власне, переїхати до нового місця. Я мусила зробити цей вибір. І на сьогоднішній... Тяжко було його зробити? Ну, зробити його, звісно, було тяжко, бо завжди вийти з зони комфорту завжди тяжко. Часом там декому не хочеться в сніг виходити на вулицю в таку погоду, як зараз в Миколаєві, а тут треба наважитись і виїхати в інше місто. Але зараз 4 роки вже минуло з того часу, і мої нові позитивні враження нашарувалися вже поверх тих негативних емоцій, тому я вже навіть не можу конкретно так прокоментувати, як воно було. І, звісно, то було важко. То було важко не лише мені. В нас в країні тисячі, певне, мільйони таких людей. Але що мені от особисто хотілося б відзначити, те, що я для себе це не сприймаю як такою катастрофою чи життєвою трагедією, особисто в своєму житті. Я сприймаю це як такий ключовий, переламний момент, такий своєрідний урок життєвий, поштовх до того, щоб щось в собі нове відкрити, щось зрозуміти, подумати про те, що, правда, от якщо уявити, що дійсно ніхто не може дати гарантії, що ти житимеш в певному місці довгий час, там все життя. І от може так трапитись, що тобі раз і доведеться все це змінити. І ти просто будеш думати про те, що я не встиг в цьому місці, наприклад, якийсь проєкт реалізувати або там щось зробити, кудись ходити. Відповідно, треба користуватися тим моментом, який є сьогодні, і на максимум робити все, що ти можеш зробити саме сьогодні і саме тут. Бо ніхто тобі не гарантуватиме, що завтра ти зможеш зробити те, що ти не зробив вчора. І тому, власне, не зволікати, а по максимуму брати і віддавати від життя. Я думаю, це можна зробити таким от висновком. Для багатьох людей з 13-го, з 14-го року кожен ранок починається не з улюбленої книжки, не з улюбленої там чашечки кави, а з соцмереж і стрічки новин. Як ви починаєте ранок? Ви відірвалися від насидженого місця? Так, я для себе напрацювала такий позитивний алгоритм, позитивних дій, власне, бо я вважаю, що ранок – це той час, коли треба себе зарядити позитивною енергією на день, і я намагаюся щось зробити для себе приємне зранку. Якщо ти зранку одразу заходиш в інтернет, то тут же інтернет вирішує, яку ти енергію, яку ти інформацію отримаєш. Якщо вона буде негативна, потім тобі з оцим вантажем і ходити цілий день. Тому все-таки я проти того, щоб зранку якось себе одразу перевантажувати. Рано треба починати з позитивного, з чогось такого улюбленого. Якщо подобається пити зранку каву, то треба не поспішаючи зробити собі каву і випити її. І тому потім цілий день буде наповнений такою позитивною енергією. Буде гарний настрій. А як завершувати тоді день? А завершувати там вже від обставин, залежно від того, який день тижня і так далі. У нас не так багато часу залишається до завершення цієї програми. Я думаю, що Оленка, ми з Оленою ще зустрінемося і поспілкуємося, а ось ці завершальні хвилини ми також поспілкуємося із нашою гостею. Так. Добре, Олена, пробачиш нас? Добре, звісно. І для неї я підготувала коротеньке бліц-опитування. Можна? О, можна, цікаво. Добре. Олено, ваша улюблена книга і чому? Це збірка оповідань Ернеста Гемінгвея «Чоловіки без жінок». Мені подобається загалом цей письменник і саме от його мала проза за те, що він може поміж рядків, не називаючи головного, передати суть. Ваше улюблене місце на цій планеті і чому?
Я його ще для себе, напевно, не відкрила, ще не знайшла. Мені на певному етапі дуже подобався Київ як місто, як простір. А зараз я дуже люблю Запоріжжя. Хай то буде Хорці, напевно, на даному етапі як улюблене місце. Дякую. Наступне питання. Починати нове життя з... гарним настроєм. Чудово, молодець, дякую. Ваш улюблений казковий герой і чому? Мій улюблений казковий герой. То буде не казковий герой, то буде дівчинка, головна героїня книжки «Дзвінка Матіяш» Марта з вулиці Святого Миколая. Хай то не дуже казка, але все-таки підліткова дитяча література. Хай буде вона, бо вона в цій книжці проходить такі певні ступені свого дорослішання і вчиться правильно сприймати цей світ і не забувати про те, що треба любити це життя і цей світ. Кожна дівчинка любить казку. Яким би магічним предметом чи магічними властивостями хотілося б володіти? Я б хотіла вміти переміщатися дуже швидко в просторі або ж мандрувати часом. Якби була ось така бажана властивість, що б зробила в першу чергу? Я б повернулася на кілька десятиліть тому і подивилася, яким було місто, наприклад, Запоріжжя або ж місто Миколаїв, от тоді, раніше. А потім повернулася б назад, звісно. Яким би політиком світовим, взагалі, чи в Україні, чи в місті, чи в світі хотілося б бути і чому? Ну, тут складно відповісти, бо я поки що не співвідношу себе з жодним політиком. Я, в принципі, себе не бачу поки в політиці. Ну, і якою, можливо, що б ви хотіли мати зараз в цю хвилину для себе? Так... літо мені хочеться, щоб було зелено навколо. Я думаю, то все буде, просто треба час. Про що мрієте написати свою найкращу книгу? Ну, зараз, от після перепрошивки, я почала досліджувати історію свого роду, якісь такі от легенди, пов'язані з моєю родиною, і там, можливо, дещо вигадані, і от дійсно історичні факти. Бо насправді мій прадід, він воював разом із Нестором Махно, і мені дуже цікаво дізнатися от історію тих подій. І тому я думаю, що я хотіла, щоб ця книжка була саме про мій рід, про людей, які жили кілька десятиліть, можливо, навіть кілька століть до мене, але без них не було б у цьому світі мене. Що хотіли побачити у Миколаєві наступного разу? Я б хотіла побачити знову усміхнених і привітних людей, а також познайомитися з тими, хто ще не був на моїх читаннях. Олено, це можна влаштувати, я думаю. Ну, звісно. Коли? Як вийде нова книжка, так, я думаю. Напевно. А коли буде нова книжка? А щойно вона допишеться і буде. Тому тут дати конкретно, на жаль, поки нема, але все буде. Ну і на прощання, мабуть, треба ще один вірш. Угу. Я прочитаю вірш, який є фінальним у збірці «Перепрошивка». «Усе найкраще у світі трапляється так раптово, що ти і встигаєш тільки схопити з собою рюкзак. Господь тебе не питає, коли ти будеш готовий. Він просто тобі дарує. Дарує квиток на літак. Іди, підіймайся по трапу, займай своє місце в салоні. Пліч-опліч з тобою будуть десятки таких, як ти. Ти кажеш, що жив раніше у темряві, як в полоні. А що ж тобі заважало все кинути і піти? Шукати нового щастя, шукати нової долі, шукати себе самого на згарищах власних мрій. Життя – це велика сцена, де ми усі граємо ролі. Не треба шукати інших, зіграти свою, зумій. І будуть нові вершини, підкорені, взяті з боєм. І буде новітнє щастя, віднайдене між крижин. І хтось тобі скаже – не бійся, я буду завжди з тобою. І ось твій літак злітає. 4, 3, 2, 1. Дякую, Олена. Я дякую вам, дівчата, за те, що ви завітали сьогодні до нашої студії, за те, що мали нагоду поспілкуватися і послухати таку чудову поезію. Але наші глядачі чекають ваших побажань. Я хотіла побажати, щоб все було, попри погоду, попри негоду, в нашій душі світло, тепло і затишно. Бо насправді важливо не те, що зовні, важливо те, що всередині. Дякую, Олена.
Ну, я побажаю, напевно, любити своє місто, бо мені ця тема дуже болить, що у нас, ну, на жаль, миколаївці не завжди цінують те місце, де ми народилися, і ми можемо навіть судити, ну, з Оленкиної історії, що іноді треба більше уваги приділяти саме місцю, де ви народилися, і намагатися зробити дійсно по максимуму все, щоб це місто, місце вашого народження, воно стало кращим. Звісно, любити літературу, приходити на заходи, чимось цікавитись, тому що, мені здається, без зацікавлення в світі і в житті, ну, не цікаво. І тому, напевно, більше літератури, більше миру нам, і, напевно, щоб Миколаїв розвивався. Дякую, дівчата. Я закликаю наших глядачів більше читати, а ще дивитися програму «Арт-простір». Але вже наступної суботи. До наступних зустрічей в ефірі.